добре? Це я малювала літом, так коли мені не було що робити, так просто малювала. Цей малюнок – риба. Я його малювала 2 місяці. Малюється окремо. Останній малюнок, який я недавно закінчила, це гітара. Дякую за увагу. Привіт, мене звати Настя. І я приймаю участь у вашому конкурсі. У мене є багато захоплень. Я захоплююся англійською, музикою, малюванням. І ось моя одна робота. Одна з робіт. Все. Всі будемо пробувати з усіх.